Ось на цьому місці обірвалося життя одразу 5 людей. Усі вони були жителями Кривого Рогу і їхали до Одеси кожен у своїх справах. Близько 5 ранку водій різко спрямував мікроавтобус на зустрічну смугу. Машина перевернулася і з'їхала в кювет. Ще й вдарилася дахом об дерево. 5 людей загинули на місці, ще 3 дістали травм. У автівці знаходилось 8 людей. Один постраждалий самостійно сам вибрався із понівеченого транспортного засобу. Останніх 5 загиблих та 2 постраждалих деблокували рятувальники із транспортного засобу. 3 постраждалих було доставлено до Березанської центральної районної лікарні. Надзвичайні новини відшукали того самого чоловіка, який самотужки зміг вилізти з понівеченого мікроавтобуса. Телефоном Андрій розповів, що водій був за кермом усю ніч і дуже поспішав, бо один із пасажирів запізнювався в аеропорт. Вранці виснажений гонитвою шофер просто заснув за кермом. Ну, то він почав ветки цеплять, заснув, видать, за рулем. І всі, що проснулись, давай кричать, алло, алло. Він, видать, уже проснувся, крутанув рулем, ну і машину на бок положив. Да. І оце на боком, на боку, ну і що ж, скорость хороша була, там, я не знаю, чи 100, чи 120 км в час. Ну дуже швидко їхав, дуже. І оце кришей прямо в дерево, і виходить, що всіх кришей і задавив. 3 вцілілих негайно доправили до Березанської районної лікарні. Чоловікам просто неймовірно пощастило. Після першої допомоги їх навіть відпустили додому. Тільки 17-річний хлопець досі перебуває у медзакладі. Парень доставлений в крайньо тяжелому стані. Політравма, закрита черепно-мозкова травма, перелом, відкритий переломовий вивих лівого локтевого сустава и перелом верхней трети левого бедра. Состояние близко к средней тяжести, стабильное, переломы иммобилизированы, ну, выведены из шока. Біля хлопця постійно чергує батько. Обидва вони від коментарів відмовляються, і це не дивно. 17-річний Гліб ще не знає, що в аварії загинула його мати. Подруга загиблої Наталі Тарасенко каже, вони з сином їхали до Одеси купувати хлопцеві костюм на випускний вечір. Ну, була сонячна, добра. Всім пыталась зробити хорошо і дуже любила життя. Однажды в личном разговоре она сказала, когда я умру, закажите мне шарики, музыку и пойте, и танцуйте, не вздумайте плакать. Но, к сожалению, так не получается. У загиблої залишилися чоловік і 2 дітей, 17-річний син і 25-річна донька. Сьогодні наша ціль допомогти. И не оставить одних детей, Витю, мужа. Мы всеми силами помогаем им. Я обещаю, Наташа, мы сделаем все возможное и невозможное, чтобы у твоих детей было все хорошо. А хто ж відповість за смерть та страждання стількох людей? І що робити родичам і близьким загиблих? Юристи кажуть, у таких випадках відповідальність має понести фірма-перевізник. Они имеют право на возмещение материального вреда, это расходы там, на лечение, на похороны, страховое возмещение. Если страховое возмещение не покрывает этих всех затрат, то они имеют право через суд требовать то, что не покрытую часть материальных затрат. Они имеют право, все близкие, дети, родители, жена и все, кто проживали вместе вот, с людьми, которые погибли в этой ДТП, они имеют право ставить вопрос о возмещении морального вреда. Пасажирів мікроавтобуса обслуговувало підприємство «Істок». Уже вдруге за останні 3 тижні автокомпанії потрапляє в аварію. Надзвичайні новини. Намагалися поспілкуватися з кимось із керівників, але марно. Завтра з 10 утра буде адміністратор, директор, тобто можете набрати. Сьогодні вони були, але як ви сьогодні діла, вони вийшли по ділах. Завтра з 10 утра можете набрати. Уже вдалося з'ясувати, що компанія зареєстрована на приватного підприємця із Києва. Тож стягнути з нього матеріальну та моральну шкоду може бути нереально. Все прийдеться, очевидно, рішати через суд. І, звісно, те, що перевізник просто фізична особа підприємець, вот так от, то тут може бути така ситуація, що просто не взыщеш. Буде рішення судов,
Но реально взыскать будет сложно. Утім, юристи радять не опускати руки і домагатися свого в суді. Тим часом тривають слідчі дії.